задля пошуку роботи та втілення в життя потенціалу. Харківський міський центр підтримки молодіжних ініціатив «Хаб 6/9» долучився до загальнонаціональної ініціативи. Мова про український пакт заради молоді 2020, що поставив собі за мету об'єднати компанії, державу та освіту для вирішення проблем з працевлаштуванням молодих людей. Українські та міжнародні компанії, які долучилися до ініціативи, спільно зобов'язалися до 2020 року сприяти створенню мінімум 700 партнерств між бізнесом та освітнім сектором, забезпечити 50 тисяч місць для стажування та першої роботи молоді, створити умови для забезпечення тисячі молодих людей менторською підтримкою з питань побудови кар'єри. Так, на базі «Хаб 6/9» проекту, що став результатом співпраці Харківського муніципалітету з німецькими міжнародними партнерами, будуть створені два центри. Відповідно, команда Харківського хабу зможе організовувати заходи задля розвитку молоді та створення зв'язків між комерційним і громадським секторами. Першопрохідці програм з власної справи та успішної кар'єри зможуть випробувати свої сили вже цієї осені. Леся Копелюк та Євгеній Клочко, Харківські звістя.